тверезих водіїв. Намагаємося якимось чином перешкоджати, порушувати правила дорожнього руху на дорогах міста Рівного. Тобто нам це вдається, але частково тільки в силу того, що абсолютно бездіє ДАІ. ДАІ є таким собі спостерігачем, і воно долучається тільки вже на фініші нашої діяльності. Безпосередньо, коли нами є виявлений якийсь нетверезий водій, тоді вже ми чекаємо на протязі 40-30 хвилин, поки підійдуть працівники ДАІ, і вони починають так от вальяжно процес в лапках оформлення цього нетверезого водія. Тобто ДАІ, як і відзначались, раніше вони відзначалися своєю дієвістю, тільки не тою дієвістю, якою ми всі хотіли в рамках закону, а такою незаконною більш дієвістю. На даний момент вони ж якраз демонструють свою абсолютну недієвість. Тобто їм потрібно завжди вказувати, що вони мають робити, в яких рамках вони мають діяти. Останнім часом вони взагалі вже самі починають телефонувати і просити допомоги.